А я ж це теж хочу сказати, що мені здається, що якби ми разом пішли, щоб це ми, нас не було цієї розлуки, а щоб це ми, ну як в звичайному житті, просто собі там в п'ятницю чи в суботу пішли, то їм би дуже казка сподобалась. Вони б там би пищали б. А просто моя, те, що я є, їм це перебило будь-яку казку. Бо для них це набагато більша радість, ніж якась там казка.